18 поранених, серед 12 ушпиталених 5 дітей. Такі наслідки учорашньої російської атаки по Дніпру. Учора близько 16:40 російські війська запустили по місту ракету. Пошкоджено 4 заклади освіти, 14 багатоквартирних будинків та 25 авто. Зараз територію прибирають комунальні служби, електрики відновлюють енергопостачання. І з нами на прямому зв'язку Софія Богуцька. Отже, Софію, вітаю. Розкажіть нам, який стан постраждалих на зараз і наскільки значні руйнування? Вітаю, Петро. Ми наразі перебуваємо біля потрощеного російською ракетою освітнього спортивного закладу. Тут від ранку працюють комунальники. Вони ліквідовують наслідки удару та прибирають прилеглу територію. Також всередині намагаються навести лад працівники самого закладу. Це обласний спортивний коледж. На момент удару у ньому перебувало 120 вихованців. 18-річний Андрій якраз був на тренуванні у басейні, коли пролунав сигнал тривоги. Хлопець сам з Бердянська, живе і навчається тут вже шостий рік. У нас було тренування, ми вийшли з басейну, йшли до підвалу і був момент вибуху. Дуже сильно, тобто хлопок і воно як волна була і дрож. Півтора року назад я був на Метеорі, там теж прилетіло через дорогу від мене. Я бачив цей взрив, тому страху не було. Андрій лишився ночувати в укритті закладу. Більшість же дітей забрали до себе батьки або тренери. Нині директор закладу оцінює масштаб руйнувань від атаки. Каже, найбільше постраждав харчоблок, актова зала, адміністративні приміщення та кімнати вихованців. У закладі навчаються діти віком від 12 до 20 років. Від удару постраждало 4 вихованок. У них поранення від скла. Діти якраз добігали до укриття. У нас в закладі є пансіон, в якому проживають діти. Це провідні спортсмени, які входять до збірних команд України, які прославляють нашу країну на світовому рівні. У нас дівчата-дзюдоїсти, які отримали легкі поранення, вони якраз готуються на чемпіонат Європи. І знаєте, питання, яке дівчинка, перше питання, яке задала тренеру, ми поїдемо на чемпіонат Європи. На паркуваннях в епіцентрі удару постраждало 25 автівок. Пенсіонер Олександр мешкає тут неподалік і охороняє один із паркінгів. Каже, цю ніч не спав, а нині відновлює перебиту проводку. Я якраз в будці сидів, писав журнал, коли це все. Ну, там десь загорілась вспышка була, і потім пішла волна. Короче, дві машини всього, і за всіх залишились цілі. Там, де горіло, тушили. Вроде би трава горить, вона не тухне, мабуть, топливо якесь було. Від цієї атаки сильно потрощений ще й дитсадок. У ньому дітей не було і персонал не постраждав. Загалом пошкоджені 4 освітні заклади, 14 багатоквартирних будинків, у них вилетіло 7 сотень вікон. На місці правоохоронці продовжують приймати заяви від містян про постраждале майно. Також щодо постраждалих людей, то ті, які зараз залишаються у лікарнях, вони у стані середньої тяжкості. Загрози їхньому життю немає. Більше вже у наших наступних випусках. Петре. Дякую, Софія. Це була наша Софія Богуцька з Дніпра, куди напередодні прилетіла ворожа ракета.